Вирушаємо до дільничного пункту на вулиці Ярошенка. Він зачинений. Те ж саме на вулиці Полюя. Вказані години прийому та достукатися до захисників неможливо. На академіка Кучера, коли побачили кореспондентів, не відчинили. Поспілкуватися з міліціонерами нам вдалося лише у Франківському районі. На питання, як змінити стереотипи львів'ян щодо правоохоронців, відповідають: міліції не можна не довіряти. Змінити, я вам скажу, ну, довіряти міліції завжди потрібно, бо то все-таки люди йдуть сюди свідомо і вони допомагають, тобто вони дають присягу на вірність і вони змушені допомагати. Обхід помешкань та спілкування з жителями – обов'язок дільничного. Кажуть, працюють від світанку до пізнього вечора. Це людина в формі, яку постійно бачу, ми є в полі зору, і питання, які виникають у будь-який час, ми і в нічний період часу, і є мобільний телефон, який може спитати, різні є ситуації, є такі питання, які є, повинні вирішуватися в негайному порядку. Тобто хтось отримує тілесні ушкодження, людина питає, що йому робити. Натомість чимало львів'ян і в очі не бачили свого дільничного інспектора. Я вибачаюся, нічого про нього не знаю. Я з ним не стикаюсь, мені його не було потреби. Я не хочу знати. Чому? А нащо йому? А коли бачив останній раз патруль в міліції? Патруль ходить кожен день. Працює нормально, гарно, відноситься до людей, так як має бути, обслуговує людей на участку. На участку завжди порядок. Як він вас обслуговує? Як обслуговує? Ну, я маю в виду, що якщо які проблеми, ми до нього звертаємося, він завжди нас розуміє. Я не звертався лично до нього, бо не було потреби. А фактично він кожен день на роботі. Василь Євгенович його звати. Кадрові клопоти з дільничними, зізнаються міліціонери, через малу зарплату і велику навантаженість на роботі. Багато хто себе не знаходить в цій службі. Дуже велика плинність у нас кадрів є. Зі старших дільничних в даному територіальному органі є дуже мало, які могли би щось навчити, тому що більша половина пішла на пенсію. Практично залишилося 4-5 чоловік, 5 чоловік десь приблизно, які можуть щось навчити. 8 година вечора, вулиця Гашика, Стрийська. Жодного міліціянта і патрулів. Те саме на вулицях Полюя, Науковій, Виговського, Городоцький. Ну, вечорами бачу. Доволі часно. Останній раз, коли вони ходили, це на Океанельзі. Їх багато тут ходило. Патрульна служба тут більше ходить, як курсант. Я прийшов до того гуляти. По-любому я з собою візьму пиво. Правильно? Дитина собі гуляє, я собі взяв культурно пиво. Я перелив її. Мінеральну воду. Тобто, все. Я собі культурно собі п'ю пиво. А вони доказують, що там мінеральна вода. На патруль натрапили у центрі міста. Міліціонери обходять провулки, заглядають у двори, роблять зауваження людям, які курять на вулиці. Вірменська, 13, в дворі кафе шумлять. Зрозуміло, слідує. Кілька слів адміністратору ресторану і справу вирішили. Частіше всього після 10-ї години починається порушення тиші. Також п'яні хуліганять, тому що так як центр міста, багато туристів. У нас багато нічних кафе, всі сконцентровані в центрі міста. Ну, грабежі в основному, якщо приходять, то вони в основному проходять десь в маршрутках, в трамваях. За останні роки вулична злочинність невпинно зростає. Зазвичай міліціонерам вдається розкрити лише третину всіх правопорушень.